Московський проспект та будівництво віадуку з Весніна на Київську, а потім шляху на Салтівку. Це головні плани по будівництву доріг у місті Харкові на поточний рік. За словами виконуючого обов'язки мера Харкова, цьогоріч вони планують закінчити капітальні роботи на найбільшій магістралі у місті, де з минулого року обмежено рух, а також розширити спуск Весніна та побудувати розв'язку нового типу біля станції метро Київська. Далі дорога, говорить Терехов, буде йти через територію, на якій знаходяться будівлі підприємців ринку Барабашова. Незважаючи на протести, пропонують перенести саме магазини, а не дорогу. Ми зобов'язані прокладати саме такі магістралі, щоб люди удобно добирались в центральну частину міста і обратно. Іменно поэтому мною було прийнято рішення о розширенні спуска Весніна. Нелегке рішення, нелегкий проект. Но мы его сделаем. И вы увидите, насколько это разгрузит вообще трафик. Поэтому ни о каких касательных и так далее речь быть не может. Как была запроектирована дорога, так она и пройдет. Окрім капітального будівництва, у Харкові продовжать ремонт другорядних та внутрішньоквартальних доріг. Список ремонтів, говорять у міськраді, формують з урахуванням петицій та особистих звернень громадян, а також з урахуванням трафіку. Мы смотрим, мы обследуем эту дорогу. То, что касается финансирования, как по мне, мы выделили сегодня деньги на внутриквартальные дороги в бюджете города Харькова. Спасибо, депутатский корпус меня поддержал. Поэтому деньги на внутриквартальные дороги есть. Понятно, что нельзя объять необъятное. Мы за один год не можем выполнить все дороги внутриквартальные, ну, честно вам скажу. Но мы... Поступательно йдемо системно. Всього у Харкові у 2021 році заплановано витратити на ремонт та обслуговування доріг понад 809 мільйонів гривень. І це без будівництва нового шляхопроводу з Весніна на Салтівку. Марина Ніколаєва, Роман Даніщук, агентство телевидения «Новости».